Найгарніша мама. Василь Сухомлинський. Випало свиня із гнізда та й повзає. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я – совиня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама – сова», – гордо відповідає совиня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама – найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дріст. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совиня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дріст. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора!» «Неправда!» – закричала совиня. «Мама в мене найгарніша!» Почула його крик сова, прилетіла потихенько, взяла совиня за лапку і повела до рідного гнізда. Совиня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша.